Слава Україні! Героям слава! Сьогодні розповім вам про малу прилипаючу міну МПМ. Була прийнята на озброєння наприкінці 1930-х років. Це малогабаритна об'єктна міна, призначена для руйнації неброньованих об'єктів, які містять металоелементи. Наприклад, нею можна знищувати або руйнувати цистерни з паливом, трубопроводи, техніку, авіатехніку або електровузли. Це суто диверсійний пристрій. Хвилиночку. Вага міни 770 грам, вибухова речовина використовується ТГ-50, вага вибухової речовини 300 грам, довжина міни 150 мм, ширина 75 мм, висота 50 мм. Міна фугасна, через це пробиття сталі у неї не дуже велике. У сталевому листі товщиною 25 мм пробиває отвір розміром 20 на 60 мм. Залізнодорожні цистерни у нижній частині ця міна може не пробити. Міна складається з бакелітового корпусу, двох магнітів та заряду вибухової речовини всередині. Кришка кріпиться ось тут гвинтами. Ось бачимо сам ТГ-50. Сила, з якою міна притягується магнітами, невелика – 5-6 кг сили. Якщо кріпити міну до днища автомобіля знизу, при русі по дуже поганих дорогах, при сильних поштовхах міна може відпасти. Зверху міна має гніздо для детонатора МД-2 з накольним механізмом сповільненої дії ВЗД-3М. Підривник у гнізді утримується ось цим затискачем, який стає ось цю канавку ВЗД-3М. Ось таким чином він закріплений. По суті, це заряд вибухової речовини з гніздом для детонатора та з ручними магнітними кріпленнями. ВЗД-3М – це накольний механізм сповільненої дії. Російською – взриватель замедленого дійства. Працює по принципу поступового перерізання струною металоелемента, аналогічному, як у другому та третьому мувах. Як тільки металоелемент буде перерізаний, відбувається моментальний накол капсули детонатора та вибух. Використовується з детонаторами МД-2, МД-5, також може бути використаний з гранатним детонатором від УЗРГМ. З заводу постачається встановлений металоелементом номер 6, який має білий колір з однієї сторони. У комплекті ще є три змінних металоелементи. Номер 1 – жовтий, номер 3 – червоний, номер 5 – чорний. Металоелементи мають різний час перерізання, відрізняються кольором та насічками на протилежній стороні. Вони загорнуті у папір та вкладені у кожен підривник зі сторони різьби для детонатора. Для заміни металоелементу потрібно відкрутити кришку, перевести чеку на 90 градусів, зняти колпачок та, повернувши, металоелемент просто випаде. Відповідно, заміняємо на потрібний нам металоелемент
та робимо дії у зворотньому порядку. Вага ВЗД-3М 29 грам, діаметр 13 мм, висота 67 мм. Висота запалом МД-2 114 мм, запалом МД-5М 110 мм. Час уповільнення від 9 хвилин до 360 годин. Всі засоби підриву мають перевірятися перед виходом на завдання. Перевіряється, чи не пошкоджені, та перевіряється, чи є все необхідне. Також обов'язково перевіряти, чи встановлений металоелемент. Для цього у верхньому ковпачку є отвір, через який можна побачити наявність металоелемента. Ось тут. Якщо з ВЗД-3М вийняти чеку без металоелементу, то відбудеться моментальний накол та спрацювання. ВЗД-3М складається з корпусу, верхньої кришки, ударника з голкою та струною, бойової чеки, пружини, металоелемента та ковпачка. Бойова чека проходить через корпус та через отвір у накольнику, цим самим блокуючи накольник. Так вона перебуває у транспортному положенні. Коли бойова чека виймається, накольник звільняється та під дією пружини він прагне вийти вниз. Але так як струна впирається у металоелемент, він не може вниз, одразу він не може зробити удар. Поступово починає перерізати металоелемент. Як тільки металоелемент буде перерізаний, накольник звільняється та відбувається удар, відповідно, накол капсули детонатора. Перед встановленням, при підготовці, відкручуємо верхню кришку, перевіряємо наявність металоелементу, перевіряємо, що металоелемент саме той, який нам потрібен. При необхідності можемо замінити металоелемент. Далі накручуємо детонатор, вставляємо у заряд, після чого знімаємо кришку, переводимо бойову чеку на 90 градусів, виймаємо її у бік, цього я зараз робити не буду, звичайно, після чого закручуємо кришку та покидаємо місце мінування. ВЗД-3М з детонатором може використовуватися як самостійний підривник, але він був розроблений для роботи з міною МПМ. При використанні у міни МПМ зазвичай використовується детонатор МД-2. При використанні з детонатором МД-2 цей затискач буде впиратися в ось цю проточку. У верхню проточку потрібно поставити резинове ущільнююче кільце, якого в мене зараз немає. При використанні з детонатором МД-5М різьблення буде заважати вставити детонатор до кінця. І відповідно накольний механізм не вийде зафіксувати ось цим зажимом. Він вільно ходить. Тому потрібно буде придумувати додаткові способи, як його зафіксувати. Заряди, в яких встановлений ВЗД-3М, забороняються знешкоджувати, через те, що ви не знаєте, коли саме він спрацює. При використанні детонатора з накольним механізмом ВЗД-3М є суттєвий недолік у великому розкиді часу. Наприклад, металоелемент номер 6 при температурі плюс 20 градусів спрацює у проміжку часу від 3 годин 30 хвилин до 25 годин 20 хвилин, що є дуже великим розкидом. У коробках з накольними механізмами ВЗД-3М вкладений листок з таблицею залежностей,
часу прирізання металоелементів від температури навколишнього середовища. Як у МУВ-2 та МУВ-3, так само і у ВЗД-3М, якщо ви поставите поруч два однакових накольних механізма, принцип роботи яких оснований на поступовому перерізанні металоелемента, час їхнього спрацювання буде відрізнятися, можливо, і суттєво. Тому такими двома накольними механізмами, навіть якщо вони ідентичні, ви не зможете зробити одночасного підриву. Якщо у вас немає ВЗД-3М, можна використати МУВ. Другий, третій або четвертий. Але потрібно буде продумати додаткову фіксацію доміни, тому що штатним затискачем нормально затиснути не вийде. Якщо використовуєте другий або третій МУВ, обов'язково перевіряємо наявність металоелементу. Ось, він є в наявності. Тому що якщо його не буде, може стати сміттєвий підрив. Збираємо МУВ з детонатором. Та не знімаючи запобіжної чеки, виймаємо з МУВа бойову чеку. Після чого встановлюємо у корпус або у заряд. Тепер, коли ви виймете запобіжну чеку, почне працювати сповільнюючий механізм зведення. Але так як попередньо ви вийняли бойову чеку, у момент, коли струна переріже металоелемент або каучук повністю перетече, як у мові четвертому, відбудеться моментальний накол капсули детонатора та вибух. Відповідно, через те, що ми вийняли бойову чеку, і вона на бойовий взвод вже не стане. У випадку з другим або третім мувом затримка у часі буде менш прогнозована. При використанні мува четвертого час підриву буде у меншому діапазоні. Від 3 до 5 хвилин зазвичай. Це лише один із прикладів, чим можна замінити штатний наколювальний механізм сповільненої дії ВЗД-3М. Детальніше про муви та засоби підриву по посиланню під відео. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.